Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі «Українське радіо Миколаїв», в студії ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Денис Вакар. Ми розпочинаємо програму «Радіо День», яку ви можете слухати на радіохвилі 92 FM в Миколаєві, 105.9 у місті Первомайську, а також на сайті UA Миколаїв за посиланням МКС «Суспільне медіа». Згодом нашу програму можна буде переглянути запис програми саме за посиланням МКС «Суспільне медіа». Нагадуємо, сьогодні 19 червня, п'ятниця, на студійному годиннику 17 година 17 хвилин. Ми говоримо про право на працю людей з інвалідністю та їх можливості. Оскільки останнім часом ми часто говоримо про ринок праці, зважаючи на умови карантину та ті наслідки його. І це питання є особливим і для людей з інвалідністю. Це стверджує і наш гість програми Сергій Одоєв. Доброго вечора, пане Сергію. Пан Сергій є співавтором ескізного проєкту соціального підприємства для людей з інвалідністю. Також разом з ним, з нами на зв'язку будуть і представники управління Держпраці, і Центру зайнятості, також Департаменту праці та соціального захисту Миколаївської міської ради. І разом з ними ми дізнаємося, якою є ситуація в області щодо працевлаштування людей з інвалідністю, які порушення прав бувають при влаштуванні на роботу цих людей, з якими проблемами стикаються самі мешканці Миколаївщини при працевлаштуванні і якою є перспектива щодо збільшення робочих місць людей з інвалідністю. За словами Дмитра Оборонька, директора Миколаївського обласного центру зайнятості, близько 700 вакансій для людей з інвалідністю було зареєстровано в Миколаївській службі, в Миколаївському обласному центрі зайнятості поточного року. А от наскільки активно люди користуються і звертаються по допомогу до центру та чи мають реальну можливість все-таки працевлаштуватися, нам розповіла Людмила Алпієва, це заступниця директора Центру зайнятості Миколаївського обласного. Пропоную послухати пані Людмилу. Центр зайнятості працює в штатному режимі в період карантину. До нас як зверталися люди, які шукають роботу, так і зверталися. У нас є безробітні і така категорія людей – ці особи з інвалідністю. За період січня-травня цього року до нас трохи більше тисячі звернулося такої категорії людей і скористалися послугами служби зайнятості. Це відповідно періоду минулого року на 4% більше. Працевлаштована служба зайнятості в цей період 126 осіб з інвалідністю. Із них 14 осіб, які ще не набули статус безробітного. То я вам хочу сказати, що рівень працевлаштування такої категорії людей зменшився на 4% в порівнянні з січнем-травнем минулого року. І він складає лише 11%. Ну, мабуть, це все ж таки вплинув карантин. Посади, на які були працевлаштовані безробітні, різноманітні. Ми знаємо, що людина, яка відноситься до такої категорії, у неї повинна бути особиста карта реабілітації, де висновок пише комісія, де заключення медична комісія, чим може займатися людина, яка має той чи інший діагноз, захворювання і інвалідність з якого характеру. Я вам хочу сказати, що у нас вакансій було по Миколаївській області для осіб з інвалідністю 676. От в чому проблема буває? Невідповідність даного ІПР і відповідність тої затребуваності, яку хоче роботодавець. Вакансії, які не завжди мають повне навантаження, будемо так казати. І ще проблема в тому, що клієнти такої категорії, вони дуже часто і тривалий час хворіють і через це втрачають свою професійну кваліфікацію, яку, на жаль, сьогодні вимагають роботодавці і потреба ринку праці залишається на тому рівні, яку б хотів мати роботодавець. Для цієї категорії, от добуття професії, що відповідає їхнім потребам, можливостям, дійсно це реально. І вже в цьому році з направленням служби зайнятості протягом 5 місяців поточного року вже пройшли навчання 40 осіб. І на даний час вже 36 осіб вже з них працевлаштовано. Людина взагалі навчається, вона є конкурентоспроможна на ринку праці. Про послуги
центру зайнятості Миколаївського обласного нам розповіла Людмила Алпієва, заступниця директора центру зайнятості. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а чи ви мали можливість і чи зверталися до центру зайнятості і скористатися їхніми послугами? Як взагалі вас турбує останнім часом, скільки років тема працевлаштування людей з інвалідністю? Ви знаєте, я інвалідність отримав осінню 17-го року. Немножко поджила рана, и я сразу обратился в центр занятости. С прошлым уже было покончено, потому что я не мог работать по прежней своей специальности. И мне нужна была, а работа мне нужна была очень. Содержать меня было особо некому. А пенсия на тот период составляла что-то чуть больше 1000 гривен. Это несмотря на 38 лет трудового стажа. Поэтому я обратился в центр занятости, меня поставили на учет и пошли от приема до приема, от приема до приема. Там они каждые 2-3 недели назначали приемы. Я приезжал, мне говорили, ничего нету, я уезжал. Так продолжалось несколько месяцев. Наконец мой куратор сказал, что скорее всего, мы для вас не сможем найти работу, но вы работали в частном бизнесе, вот, вы можете для себя самого найти работу. То есть вы можете организовать ФОП, это самое, да, физическую особу предприемца зарегистрировать, и мы вам поможем, дадим там суду на это самое, на начало работы. Я поверил, организовал ФОП, вот, и начал это ежемесячно платить, там безразлично от чего, но ты обязан заплатить податки, податки, да. Так продолжается месяц-два. Помощи нету, я к ним обращаюсь. Они говорят, у нас там что-то не получается. Тобто стартового капіталу для підприємства, так? А? Стартовий капітал, конечно. Ну, невозможно. Это, з нічого зробити. Понимаете, для того, щоб начать роботу, в любом, надо что-то, что-то, из чего можно сделать то, что надо, хотя бы. Вот, я, предположим, дал им бизнес-план, я же написал там бизнес-план, я там дал расчет и все. Я хотел грешным делом заняться вещами такими бытовыми, то есть делать там шкатулочки, делать там какие-то там хлебницы, ну все вот такое простенькое. То, что пользуется спросом, то, что могу продаваться, что могло бы меня поддерживать. Вот. Но нужно все равно, надо же купить хотя бы то же самое материалы и так далее. Нет, нет, нет. Потом, в конце концов, прошло месяцев 5, мне окончательно сказали, мы сделать вам дать ничего не можем, сделать ничего не можем, у нас положение, у нас там то, у нас... Я сказал, спасибо, молодцы. Я, в общем, выплатил около 1000 гривен налогов, не пошевелив пальцем. Але підприємство і закрив підприємство. Ви не опустили руки, наскільки мені відомо, ви взялися за іншу, не менш вагому справу, вирішили все-таки зробити підприємство, спроектувати, так? Да, те, да, яке буде допомагати людям з інвалідністю, люди будуть працювати, працевлаштовані. Трішечки детальніше з цього моменту. Я подумав і вирішив вот таку річ. Почему должен человек с инвалидностью искать работу? Ведь предприятие, там все очень сложно у работающего предприятия. Надо там целую выполнить условий, много и там законодательные нормы, да, жесткие. Это все, да, демократичные такие. Да, я решил пойти другим путем. Я решил придумать, чтобы работа искала инвалидов. Работа. Я решил придумать предприятие. Первое, что я сделал, это перерыл справочник, посмотрел, попримерял это к себе.
И к тем людям, с которыми я общался, инвалидами, я попримерял, где-то выбрал 10 профессий, которые могут быть затребованы, которые могут реально быть освоены инвалидами, и которые в большинстве случаев не требуют даже присутствия инвалида на рабочем месте. То есть он может работать отдаленно, это законодательством допускается, и при работе даже на дому отдаленно инвалид не теряет никаких преференций, он продолжает соблюдать все, ему, все идут льготы и так далее. Вот. И дальше пошло уже моя работа в том направлении, а как же это все сделать. Предприятие я зарегистрировал, а дальше надо же искать, каким образом все это. И тут состоялась судьбоносная встреча с Яниной Ковальчук. Про те, що ми говорили уже в наших програмах, на базі центру «Майбутнє», який планується центр реабілітації 18+, створити таке підприємство, соціальне підприємство, де можуть працювати люди з інвалідністю в тих певних напрямках, які їм допустимі. Ми про це вже говорили в наших попередніх програмах, і що я хочу підкреслити, що наразі все це дуже культивується тема. Минулого, мається на увазі вчора саме, була зустріч знову в департаменті праці з представниками і громадських організацій, тих людей, які найбільш зацікавлені в цьому питанні. Щодо розвитку цього підприємства, його покрокової діяльності, ми поспілкувалися з Сергієм Василенко, це директор департаменту праці та соціального захисту Миколаївської міської ради. І що він нам сказав з цього приводу, давайте послухаємо. По-перше, в найближчий час, десь на протязі 2 тижнів, ці обдумують свої пропозиції рішення. На наступній робочій групі він буде презентувати свої наробки, тому що вони в нього вже є. Яніна Ковальчук, яка очолює громадську організацію «Діалог», сказала, що вона в липні місяці буде проводити саме конференцію, де буде обговорено питання якраз розвідку цього направлення нашої роботи. Я представив майбутнього кандидата на посаду директора центру. Поруч інтригу, не хочу називати прізвище, тому що ніяких ще розпоряджень немає, він ще не призначений. Кандидат на посаду буде призначений з випробувальним терміном. Головне буде завдання, поки що до бюджету 2021 року зберегти саму будову. Дякую, хочеться сказати тим людям, які долучаються до цієї проблеми. Ми будемо зараз розглядати, які будуть зміни до положення, що ж ми хочемо бачити, яка проектно-кошторисна документація буде. На найближчій сесії буде вирішено питання, чи нададуть кошти для того, щоб ми ввели в штат хоч мінімальному кількості це посаду директора, підставки бухгалтера і старожіт. Директор зміг здійснити підключення комунікації. На вчорашній нараді були різні думки. Дехто пропонував, що прорву краще знести ту будівлю, тому що там немає міцного фундаменту і вкладення грошей буде дорожче, ніж построїти новий центр. Адоєв пропонує ні, все-таки краще добудовувати, тобто проводити капітальний ремонт. Поки ми не прийдемо до однієї думки і до одного якогось рішення, ми не зможемо планувати якусь роботу. Наше завдання до планування бюджету 2021 року – мати чітке уявлення, що за центр, що ми там хочемо бачити, скільки на це потрібно коштів, хто буде займатися будівництвом і яку допомогу нададуть громадські організації, я думаю, які включаться не тільки в етапі обговорення, а які зможуть надати якісь практичні ініціативи, практичну допомогу. Це тільки прискорить будову цього центру. Це був коментар директора департаменту праці та соціального захисту населення Сергія Василенко. Він сказав, пане Сергію, ви були присутні по скайпу на цій зустрічі. Найближчі кроки тепер після, конкретні ваші, після цієї зустрічі, потрібно розробити план, так? У вас ескіз проєкту? Ні, план. План у нас є. У нас є ескізний проект, то есть план использования этих помещений, план использования их в целях пересоциализации и переподготовки кадров. Это у нас уже все есть. Теперь надо приступать к конкретным, абсолютно конкретным шагам. То есть
практическим шагам. То есть надо проводить полную экспертизу, там есть фундамент, нет фундамента. Это уже вопрос не к нам. Это вопрос к специалистам, которые должны провести полную экспертизу. На основании этой экспертизы будет написано техническое задание. По техническому заданию будет сделан весь комплект проектно-технической документации. Ваш биг и кашторис. Так, а ваш биг инший? Моя сторона совсем другая. Моя задача построить такую систему обучения и социализации, не знаю, пациентов, клиентов, кадров, не знаю, как это назвать. Ведведовачи в центре. Да, людей, вот, чтобы поступая через сравнительно небольшое время, человек, мы ему смогли бы там предложить на выбор, как я повторяю, с десяток специальностей, чтобы он их мог выбрать, чтобы он мог в режиме коворкинга место для, найти для себя сотрудников, то есть это самое співробітників, и потом пустив из кабинета в кабинет, эта группа будет переходить, набираться опытом. Специалисты, наши специалисты будут им преподавать азы их новой профессии, будет какие-то происходить обучение. И оттуда, из центра социальной реабилитации, чтобы он этот уже выходил в готовое для них предприятие. Понимаете? То есть замкнуться, и там уже в этом предприятии в данном случае должно выступать как заказчик, то есть это новое предприятие, созданное специально как новые рабочие места, и оно должно выступать как заказчик вот этих вот инвалидов, чтобы инвалид не просто выходил куда-то, а он сразу приходил на рабочее место, ведь рабочее... Затребованным, и так. Сразу начинал приносить, как говорится, пользу и себе, и предприятию, и в конце концов, и тому центру, который... Але знову ж таки, щоб при цьому не порушувалися права людини, не тільки, що вона була корисною, але вона не порушувала права, тому що досить часто, останнім часом, людей підприємства запрошують на роботу, є якісь переваги, але в цей же час буває дуже багато порушення прав. Ми до ефіру поспілкувалися і з нами погодилася бути на прямому зв'язку Олена Черненко, це заступниця начальника відділу з питань дотримання законодавства про працю, зайнятість та інших нормативних правових актів. Пані Олено, доброго вечора, ви нас чуєте? Доброго вечора, я вас чую. Так, пані Олено, раді вітати вас. Скажіть, будь ласка, якими є найбільші порушення прав людей з інвалідністю при працевлаштуванні? Які ви знаєте, можливо, які є найбільш актуальними? Ну, пані Галина, що хочу сказати? В принципі, особи з інвалідністю, вони такі ж працівники, як і інші, тому конкретно у нас звернень як про порушення прав саме інвалідів у нас окремо немає, але люди, працівники скаржаться на те, що то їм не так з ними розрахувалися, не додатково не порахували кількість днів відпустки при звільненні. Чи не оплачуються певні вимоги роботи у нічний час. Тобто загальні питання, які є характерними і для порушень в інших категорій працівників. В будь-якому випадку, коли ми виходимо на контрольні заходи, здійснюємо інспекційні відвідування, ми завжди перевіряємо питання, пов'язані з додатковим гарантії для працівників-інвалідів, якщо це питання часу відпочинку, то ми обов'язково переглядаємо, чи надається додаткова відпустка. Да? Додається, що у нас інваліди першої, другої групи мають право на відпустку тривалістю 30 календарних днів, третьої групи 26 календарних днів. Таким же чином перевіряється питання відпустку без збереження заробітної плати. Чи отримують такі категорії осіб таку відпустку без збереження заробітної плати. І відповідним чином, якщо ми виявляємо порушення, то застосовуємо відповідні заходи впливу до роботодавця. Щодо працевлаштування, у нас не було звернень, які пов'язані щодо саме працевлаштування інвалідів. Особливості порівняно з іншими працівниками все ж таки немає, оскільки на загальних підставах, як звичайний працівник приймається на роботу
згідно наказу і повідомлення про його прийняття надсилається до органу податкової служби, тільки після цього працівник має бути допущений до роботи. Єдине, що зобов'язане зробити роботодавець, якщо особа повідомляє, що вона є особа з інвалідністю, то це отримати від такої особи додаткову індивідуальну програму реабілітації, довідку про присвоєння їй відповідної групи інвалідності, оскільки це надасть право працівнику скористуватися пільгами, гарантіями, які встановлені чинним законодавством. Із прикладів, які були в практиці, можу сказати, що тільки одного разу у нас було звернення щодо процедури скорочення осіб з інвалідністю, але це було загальне скорочення по підприємству, і в ході інспекційного відвідування роботодавець все ж таки не вивільнив значну кількість громадян, а ті, які все ж таки підлягали звільненню, було додержано вимоги законодавства, і потім, знову ж таки, після звільнення зазначені особи, хто підпав під зазначену категорію, були взяті на підприємстві, оскільки будь-яке підприємство має все ж таки виконувати норматив працевлаштування інвалідів, і залежно від того, якої він форми власності, чи це юридична особа, чи фізична особа-підприємець. Але якщо кількість працівників становить від 8 до 25, це одна особа має бути, якщо більше, то 4% середньоблікової штатної чисельності працівників. Тому все ж таки роботодавці працюють на тому, щоб працевлаштувати інвалідів, оскільки це також є їм доречно робити. Дякуємо, пані Олено, за ваш коментар. Це була заступниця начальника відділу управління Держпраці у Миколаївській області Олена Чернова. Пане Сергію, умов для праці потрібні, умови повинні бути відповідними. Я знаю. Так, але ж це також все треба враховувати при організації роботи цих людей, які планують при центрі працювати. Я недосказав, я це іменно маю в виду, що підприємство. Я, например, так спланировал, что предприятие будет организовано изначально для инвалидов. И там я намереваюсь использовать не квоту там 4%, а соотношение людей абсолютно здоровых и инвалидов где-то 4 к 6. То есть 40% это инвалиды. Вот. Ну, в данном случае, вот у меня сейчас уже разработана полностью вся программа по запуску этого первого из, будем говорить так, 5 предприятий, где уже запланировано на первом этапе 20 рабочих мест для инвалидов, причем каждое из этих рабочих мест планируется, что будет изготовлено специальный модуль рабочего места, который может быть трансформирован под потребности каждого из инвалидов. Ну, у кого-то ноги нет, у кого-то руки нет, у кого-то там. Да, каким-то образом инвалид. Понимаете, вот я вот что глубоко понял, что практически ничего, чем пользуются здоровые люди, для инвалида не подходит. Компьютерный стол. Я не могу не наклониться кожному к нижнему ящику, потому что я сижу в кресле. Письменный стол обычный, я не могу к нему подъехать, потому что там мое кресло упирается. Кровать, я не могу на эту кровать нормально. И все это вы враховали. И так далее, и так далее, и так далее. Сиденье, поворот, где должны быть поручни, чтобы я мог поддержаться, вставая. Не я, а все, кто, как говорится, собратья по неприятности, которая с нами случилась. Вот. И тем не менее, я это все просчитываю, понимаете, и не просто просчитываю, я пытаюсь найти и пригласить не просто любителя, как я, а людей фахівців цієї справи. Спеціаліста, конструктора, спеціаліста по ергономіці, спеціаліста по реабілітації. Такі от, мені потрібні ці люди, мені потрібно мати цих людей. Поэтому вот это первое предприятие, которое я задумал, оно будет состоять из двух блоков, даже из трех. Первый блок – это сотрудники-инвалиды. Второй блок – это рабочая группа, которая
работают совместно с инвалидами, то есть они дополняют и друг друга. И третье – это координационная группа. То есть там вот как раз и будут специалисты, которые будут заниматься разработкой проектов, разработкой всех вот этих вот нюансов, это в том числе и юридических. То есть нам нужен и юрист хороший. Вот, именно по корпоративному праву, чтобы права инвалидов были защищены как положено. Вот, нам нужен и хороший психолог, нам нужен и проектант, нам нужен экономист. Это мы все соберем в координационную группу. Это будет состав такого предприятия. Вот. Дальше будет больше, потому что у меня задумано и предприятия по сітіфермерству, это вообще интересно, ну, и так далее, і так далее. Так, да, это, але ви багато кажете, Сергію, я хочу, я розумію. Звичайно, це мається на увазі неодноосібно, так, у вас є люди, які підтримують. І ви знаєте, ще хочеться що додати, немаловажливим є і бажання цих людей, які будуть там працювати. Тому що без бажання, без мотивації також може все це провалитися і не мати такого, ну, якогось результату. Ви знаєте, до ефіру ми поспілкувалися з Анною Давиденко, це експерт з аутизму і керівниця програми «Аутизм Friendly Space» від асоціації там Child.ua. Вона прописала, наче проговорила, наскільки є важливим такі моменти для людей з інвалідністю, щоб у них була ця мотивація до працевлаштування, щоб не за них хтось це робив, а вони наскільки повинні все це через себе пропустити для того, щоб був результат. Я пропоную послухати Анну Давиденко. Кожній людині з інвалідністю треба пам'ятати, що ми маємо право на роботу, на працевлаштування. І головне, щоб висновок МСЕК, скажімо так, відповідав настрою людини. Тобто, якщо людина хоче працювати, то МСЕК має написати дозвіл на працю. Можливо, є певні обмеження. Якщо людина хоче працювати, МСЕК не має писати непрацездатний і закривати дорогу. Людині з будь-яким видом інвалідності перший крок – це мотивувати самого себе на працю і долати всі бар'єри, які є, до того, щоб працювати. Другий крок – це звернутися в центр зайнятості. Чому? Тому що центр зайнятості законодавчо зобов'язані забезпечити роботу людей з інвалідністю. У них є додаткові повноваження, у них є важелі впливу на роботодавців, у них є пільги для роботодавців, які створюють нові робочі місця для людей з інвалідністю. Також, якщо ви не знайшли тієї роботи в центрі зайнятості, про яку мріяти, я раджу третім кроком звернутися до соціальних підприємств. Соціальні підприємства мають невеличкі пільги податкові і обов'язково вони мають соціальну мету. Я знаю, що батьки дітей з інвалідністю вже почали створювати такі підприємства. Окрім підприємств великих, про які ми всі знаємо, для людей слабочуючих, для людей з порушеннями зору, зараз з'явились швейні майстерні для людей з порушеннями. Я особисто мрію про екоферму, де б мій син, який виросте, міг би працювати і бути корисним і, можливо, навіть бути підприємцем. Що ще можна зробити? Четвертим кроком – це звернутися до звичайних роботодавців, які знаходяться навіть в вашому районі, і не чекати відкритої вакансії. Пропонувати себе, свої таланти, свої здібності, свої спроможності для працевлаштування. Роботодавець може створити робоче місце під конкретну людину. Кожен з нас, той, хто хоче працювати, має пропонувати себе на ринку праці. Також раджу не пропускати. Це звертатися до громадського сектору, до громадських організацій. Зараз доволі багато громадських організацій займаються підтримкою працевлаштування людей з інвалідністю, людей пільгових категорій. Є громадські організації, які навіть на постійній основі мають тільки цей напрям роботи. Можна звертатися до нас, в асоціацію Child.ua, для людей з аутизмом, які бажають працевлаштуватися, надамо різноманітну підтримку. Ми готові звертатися разом з вами до роботодавців. Ми готові навчити і керівника, і колектив, як спілкуватися з людиною з аутизмом, щоб було для всіх комфортно, і для штату працівників, і для цієї людини. Ми готові навчити ментора чи супроводжуючого, який буде допомагати на робочому місці. Готові надавати вже консультації в ході роботи при виникненні будь-яких труднощів.
Отакі поради, рекомендації від Анни Доведенко, і однією із них вона сказала пропонувати себе на ринку праці. Це принаймні те, що ви, Сергію, наразі робите, створюючи такі проекти, допоки підприємств, так, для того, щоб бути затребуваним на ринку праці. І скажіть, будь ласка, в нас час програми вичерпується. Якими будуть ваші перші кроки, от найближчим сьогодні, завтра, уже маючи на увазі ту картину, про яку нам Василенко розказав, що ви будете робити буквально одну хвилинку. Все, что я могу на сегодня сделать, это встречаться с фондом социальной защиты. Вот. Именно они мне на сегодня пообещали оказать помощь в финансировании вот этих новых рабочих мест для инвалидов. Как только это будет сделано, то есть поступят хоть какие-то деньги, хоть какие-то там 500-600 тысяч. Можно будет начинать вот, работать? Можно сразу будет начинать. То есть первый мой шаг, который будет сделан, это будут вызваны специалисты, и мы приступим к изготовлению, как я сказал, вот этих модульных рабочих мест, оборудований и так далее. Через там 3-4 недели мы начнем набор уже працівників именно инвалидов, да. Вот, і я думаю, що где-то за півгода ми вийдемо на плюсові показателі. Ми принаймні вам цього бажаємо і дякуємо за вашу ідею, за вашу роботу і за участь у нашій програмі, пане Сергію. З нами був гість програми Сергій Адоєв і ведуча Галина Самойленко та оператор Денис Вакар. Ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі в ефірі. Хай щастить! До свидання. Ключові події, актуальні теми регіону. Думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».